Мої вітання у прямому ефірі випуск новин у студії Віталій Лисенко. 23 лютого о 20-й годині до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу у Павлограді на вулиці Толстовій. Рятувальники встановили, що пожежа виникла у трикімнатній квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки. Через сильне задимлення у під'їзді довелося проводити евакуацію. Про це повідомила речниця обласного управління надзвичайників Дар'я Гречищева. Врятували 10 чоловік, з них 2 дитини, а саме за остаточними даними до Павлоградської міської лікарні номер 4 госпіталізували 4 людей. Міська клінічна лікарня номер 8 у Дніпрі може перейти під управління міської ради. Таке рішення ухвалили депутати Дніпропетровської обласної ради на сесії у п'ятницю. Нагадаємо, до цього був опублікований проєкт рішення про приєднання її до онкодиспансеру. У п'ятницю під будівлею облради мітингували працівники та пацієнти лікарні проти реорганізації медзакладу. Проєкт рішення зняли з порядку денного, сказав голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Зараз за моєю спиною проходить мітинг проти реорганізації Дніпровської міської лікарні номер 8. Медики бояться, що їх звільнять, а мешканці області не зможуть отримувати цілодобову офтальмологічну та лор-допомогу. Слышали, вроде би, як на наше місце. Ми чули, що на наше місце нібито хочуть перенести онкодиспансер з вулиці Шкільної, нині Гавриленко, а на тому місці побудувати якийсь інший центр. Проти того, щоб нашу закривали лікарню на Космічній, я там багато років лікуюсь. Там дуже хороші лікарі. Врятуємо восьму лікарню! Врятуємо восьму лікарню! Ні, геноциду, народ! Медики та пацієнти вийшли на мітинг, тому що побачили на сайті обласної ради ось цей проєкт рішення. В ньому йдеться про те, що Дніпровська обласна клінічна лікарня номер 8 буде реорганізована та приєднана до онкологічного диспансеру. На сьогодні в нашій клініці виникла така проблема. На сайті Дніпропетровської обласної ради з'явився проєкт про те, що нашу клініку реорганізують шляхом приєднання до онкологічного центру. Але не зрозуміло, як можна поєднати гостру ургентну лор-патологію з онкологічними хворими. Наша інфекція просто вбиває онкологічних хворих. Нас поєднати разом неможливо. З медичної точки зору це не пояснюється ніяк. Ми таку велику кількість медичної допомоги, ургентної, невідкладної надаємо, що куди мають піти всі ці люди? Незрозуміло. Дуже незрозуміло відношення нашої облради до того, що зараз таке коїться. Голова Дніпровської обласної ради Гліб Пригунов сказав, що після того, як експерти розібрались в ситуації, даний проєкт рішення зняли з порядку денного сьогоднішньої сесії. Замість того, депутати розглянули питання передачі медзакладу до міського відомства. В проєктах рішення, які пройшли узгодження на президії, питання реорганізації восьмої лікарні немає. Є пропозиція передати восьму лікарню в управління міста Дніпро. Тепер міська рада має прийняти лікарню на свій баланс. Андрій Федченко, Богдан Антоненко, Олександр Шалдибін. Новини 51-го. Це всі новини на цей час. Побачимося у наступному випуску менше, ніж за півгодини.